Природа України страждає через війну. Поміж трагічних подій на особливу увагу заслуговують злочини проти природи. Воєнні дії несуть чималу шкоду екології. Та перш за все, страждають міста, де тривають активні бойові дії. Величезна площа України є замінованою. І вона вже не використовується для вирощування врожаїв. Вона вже... Це надзвичайно погано. Велика кількість екосистем знищена, національних парків, велика кількість лісів вирубується безпосередньо в зоні бойових дій. Але в нас на Західній Україні також довкілля терпить від наслідків війни, оскільки збільшилося навантаження на використання водних ресурсів, лісових ресурсів, відповідно збільшилося навантаження на сільське господарство, навантаження на комунальне господарство, на водоочисні системи, на постачання водних ресурсів. І, звичайно, це все наслідки військових дій. Питання захисту екології сьогодні є особливо актуальним, адже наслідки заподіяної шкоди можуть бути дуже негативними. В Ужгороді на робочій зустрічі в рамках проєкту «Екоосвіта для дітей та нацменшин» обговорили шляхи подолання негативних наслідків шкоди, завданої екології та боротьбу з забрудненням довкілля. Підготували ряд продуктів для екоосвіти дітей та молоді. Продукти проєкту, які ми вже готуємо, власне, екологічні каски, екологічні гри, екологічні розмальовки, вони будуть підготовлені як на українській мові, так і на мовах національних меншин, на румунській, ромській, угорській, і вони також сприятимуть екологічній освіті, екологічному вихованню національних меншин. І, власне, це дуже непросто, оскільки тільки з перекладом продуктів проєкту на ромську мову ми трошки прийшли до такого цікавого висновку. В Кошицях використовується в сусідній Словаччині латиниця, у наших ромів використовується кирилиця. Наша кирилиця закарпатська в чомусь відрізняється від кирилиці ромської, та, що в Києві використовується. І, власне, дуже непросто було підготувати ці продукти проєкту. Один із продуктів проєкту – дошки з різними видами сміття та QR-кодами поруч. За посиланням можна переглянути короткий відеоролик про розкладання цього виду сміття та шкоду, яку він несе. Отримати нові знання у сфері захисту екології мали змогу учениці виноградівських шкіл, які приїхали для обміну досвідом. 9-річна Стефанія з подругами розглядає дошки з QR-кодами. Розповідає, турбуватися про довкілля її навчив батько. У мене тато садовод. Ми з татом Фейсбуку продаємо інжири, всякі сорти, і виногради, Молдова, всякі. Мені тато розказував, що одна може бумажка, бумажка із конфети може перетворюватися 200 років. Проєкт стартував 1 червня і триватиме до 31 грудня. Наразі об'єднують та збирають зацікавлені сторони для того, щоб визначити основні напрямки та методи для підвищення рівня екоосвіти серед національностей Закарпаття, розповідає співорганізаторка зустрічі Наталія Куля. Протягом останніх 5 років ми дуже багато працювали над тим, щоб розробити розмальовки для дітей екологічного плану, написати, підготувати каски. На даному проєкті ми маємо на меті перекласти розмальовочку та каску на угорську, румунську та ромську мову, щоб поширити свої дані публікації і серед представників даних національностей, щоб розширити коло нашої цільової аудиторії. Основним напрямком роботи у межах проєкту є сортування сміття. Цьому присвячена дитяча розмальовка у стилі комп'ютерної гри «Майнкрафт». Наразі працюють над перекладом і планують наступні заходи. Ми плануємо провести як мінімум 35 активностей з нашими дітками, з дітками, які приїхали до нас з інших регіонів України, з угорцями, ромами та румунами. Також ми плануємо видати, як я вже говорила, розмальовку, каску, встановити інформаційні стенди по сортуванню відходів. При школах це можуть бути угорські школи, румунські школи, ромські школи, також українські. В кінці, я думаю, що ми отримаємо досить хороші результати і напрацювання. Проєкт реалізується Інститутом еколого-релігійних студій за підтримки НАБУ та фінансування Міністерства закордонних справ Німеччини. Для Закарпаття екоосвіта серед дітей є особливо актуальною. Одною з складових нашого проєкту – це є екоосвіта для дітей. А зараз на Закарпатті кількість дітей надзвичайно зросла, тому що наш край прийняв, наскільки я знаю, приблизно більше 450 тисяч
тимчасово переселених осіб. І більша частина з них – це саме жінки і діти, тому ми їх будемо активно залучати до наших ініціатив і запланованих воркшопів, лекцій та занять з дітьми. Кінцева мета проєкту – формування екологічної культури населення Закарпаття, зокрема і нацменшин, поглиблення екологічної свідомості, а також формування екологічної толерантності серед різних національностей.